Через рясні дощі в Україні затопило 3 області. На Івано-Франківщині у водяній пасті опинилися 15 населених пунктів Косівського, Коломийського та Тлумацького районів. Залило майже 200 обійсть. На Херсонщині негода полонила село Маячка Олешківського району. Там у воді майже 150 господарств. У Кіровоградській області підтопило 20 будинків та 50 присадибних ділянок. Синоптики тим часом застерігають, сьогодні в окремих районах Житомирщини, Вінниччини та Одещини пройдуть сильні зливи із градом.